Ну що, давайте говорити про важливі речі, про те, чому хтось розпускає плітки про Залужного, чому вже 74% українців вирішили, що саме Зеленський несе відповідальність за корупцію в країні, про те, як вирішувати конфлікт з Польщею, про те, що Москва почала сваритися зі Сполученими Штатами, про те, що про все це та інше будемо говорити сьогодні в цьому ефірі. І говорити про все це ми будемо з колишнім міністром інфраструктури України, екс-військовослужбовцем ЗСУ Володимиром Омеляном. Володимир, вітаю тебе. Вітаю, Борислава, дякую за запрошення. Володимир, дивись, взагалі ця тема не повинна була бути сьогодні в ефірі, але прямо перед початком ефіру розкидали інформацію, анонімні телеграм-канали і все інше, що Зеленський з Залужним готують спільний проєкт. Я поцікавився, мені кажуть, що немає нічого такого. Може, ти про це щось знаєш? Ну, дивись, ситуація дуже проста. Я думаю, що оці фокус-групи Володимира Олександровича, які денно і ночно працюють над банкою, чи верніше під керівництвом банкою, дають йому чітку інформацію, яку розуміє, що не менше його команда, що шанси переобратися в нього нульові. І ці всі рожеві ілюзії втримання при владі будь-якими методами, чи подовження війни, чи оголошення якихось швидких безальтернативних виборів, коли тільки він там і Баба-Яга якась, тобто це все не пролазить. І безумовно, що Банкова в паніці зараз намагається сконструювати будь-який союз. Я розумію, що на Валерія Федоровича тисне. Я розумію, що він ідеальна кандидатура для них, щоб заткнути всіх інших за пояс. Але настільки мені відомо, наскільки я знаю генерала ще по службі Збройних сил України, це людина, яка не буде займатися політичними конкурентними питаннями під час війни. Тому оці всі конструкції, які вибудовує Банкова, ну це фантазії на рівні там Подоляків, Лещенків і всього іншого. Такі нічого спільного з реальністю немає. Ти знаєш, я зателефонував деяким людям спочатку в МЗС, а потім ми в оточенні Залужного, я його спілкуюся з тою ж самою Оксаною Тороб, з іншими. Мені кажуть, Залужний дійсно приїжджав, але головне питання, чому так негайно викликали через історію з відставкою прем'єр-міністра Кіра Стармера. Бо треба зараз вирішувати ці питання. Британія є одним з наших надважливих партнерів. І саме це, мені підтвердили, до речі, в МЗС, обговорював Залужний із Зеленським, із Сибігою. І тоді в мене запитання, то що у нас? Влада використовує такі речі для дрібних, отаких чернушних вкидів? Який сенс від цього? Ну і головне, ми ж всі пам'ятаємо заяву Залужного ще в 22-му році, про яке президентство і вибори можна говорити до того, як закінчилась війна. Спочатку ворога треба перемогти, а потім думати про президентство. Тобі не здається, що хтось на Банковій дуже схибнувся на питанні перевиборів? Ну, безперечно, тому що вони цим живуть, а не війною. Бо як вони б займалися війною, то в нас би було б трошки інша ситуація на фронті. Можливо, взагалі би фронт пролягав би по території Росії, а не по наших землях. Але маємо те, як маємо. І в цій ситуації треба розуміти чітко, що Володимир Олександрович буде шукати шляхи самозбереження себе. В першу чергу як людини, а потім в другу чергу, якщо пощастить, як політика в якомусь обрізному вигляді в Верховній Раді. Хоча, чесно кажучи, я собі слабко уявляю його парламентарем, навіть якщо йому вдасться оцей фінт вухами прокрутити. Можна говорити про вибори, давайте на День Конституції його оголосимо, чи на День Незалежності його оголосимо. Швидко, протягом 2 діб, Залужний зі мною понеслося, поїхало, ми всіх перемогли. Але, по-перше, ці вже спроби були неодноразово. Ми пам'ятаємо з тобою дуже добре, я думаю, що генерала теж прекрасна пам'ять, що робили з ним і як себе з ним поводили. І що насправді трималося за спиною, коли обіймалися руками, розповідалося, що ми одна команда України, чи як там було це гасло нещодавно, пам'ятаєш? Коли збирали всіх до фотографії на Банковій і називалася «Команда України». Ну, один з цих командирів десь там на кухні дружині дає інтерв'ю, а ключова людина, заради якої цей формат пропонувався, я думаю, абсолютно себе в цій парі не бачить. Ну, Єрмака, по-перше, ніким не замінити достойним на такій позиції, а по-друге, я думаю, що Валерій Федорович трошки людина іншого калібру, аніж, знаєш, Збродніщик і Слуг. Погоджуюсь з тобою. Єдине, що хочу сказати, прямо перед ефіром мені зателефонували декілька політологів і один політтехнолог, і останній сказав, це називається задушити в обіймах.
Це стара політтехнологія, яку використовували завжди. Спроба притулитися тому, в кого дуже дрібний рейтинг і великий негатив, і намагатися замазати цим негативом іншого. І, до речі, зрозуміло, чому так відбувається. Бо у нас є вже нові соцопитування, кого українці вважають винним у корупції в Україні. Уявимо ситуацію. Залужний погодився. Каже, Володимир Ну, Олександрович, уявляю. заради країни, ну, припустимо, абсолютно фантазію з якоїсь паралельної реальності. Та заради країни ми формуємо з вами блискучий тандем і йдемо на вибори. От мені цікаво, чи от з тих інших кандидатів, які зараз дуже так активно на слуху, кажуть, з подачі Банкової, той же ж нинішній керівник Офісу Президента Буданов, чи той же ж Федоров, міністр оборони, який там то збирає партію, чи не збирає, Арахамія, вони би пішли в цьому випадку паралельними політичними проектами? Чи вони створені тільки для того, щоб відтягувати голоси Залужному, якщо Залужний вирішить йти в президент? От, знаєш, це був би такий дуже показовий момент, але я сподіваюся, що ні Валерій Федорович на ці експерименти не буде, ні країна не буде більше експериментувати. Ось таки нарешті буде голосувати не ги-ги-га-га, а головою. Я людина не азартна, але сьогодні сказав, що я готовий поставити гроші на те, що Залужний не піде в єдиному проєкті з Зеленським. І поки що ніхто не хоче відповісти, бо я готовий публічно, нотаріально заключити це парі для того, щоб... А чому ні? Я просто знаю, що буде. Гаразд. Але говоримо про інше. Говоримо про те, що 74% українців вважають, що Зеленський несе повну, так вважають 40%, або значну, так вважають 34%, відповідальність за всю корупцію на вищому рівні в державі. Про це свідчать результати опитування соціально-політичного настрою українців у червні 26-го року. Проведено це New Image Marketing Group спільно з діловою столицею. Про що говорять ці дані? Скажи мені, будь ласка. Це говорить, що українці вже не чекають відповідь на запитання, хто такий Вова, для якого будують дім в династії поряд з Андрієм, тому що вони вже отримали цю відповідь? Чи це про перспективи Зеленського дійсно ще менше, які стали після от такої інформації? Я думаю, що це нарешті настав той момент, коли вже неважливо, робив це особисто Зеленський, чи просто давав вказівку це робити. Це все вже будуть вішати йому на груди, на плечі, на голову вдягати. От в кожного президента, якщо він діє неправильно, такі моменти наступають в житті. Спершу він тефлоновий, від нього все відскакує. І потім він каже: ну, це я дійсно моя людина, але я не знав, що вона робить. І люди там ще якось там спроквола в це вірять. А потім наступає момент, коли вже абсолютно неважливо. Знав ти, не знав ти, за спиною робили це, перед тобою це робили. Це робив ти. От я вважаю, що Зеленський зараз знаходиться в саме такій стадії, і це, власне, його змушує так нервувати через якісь пошуки альянсів з Залужним, з будь-ким іншим, аби тільки втриматися на посаді. Бо він розуміє, що після посади настане абсолютно інше життя, і це буде не Дольче Віт. За все доведеться відповідати. Тим більше в цьому ж десь соціологічному опитуванні чи в якомусь іншому паралельному була ж історія, що українці другий раз на посаді президента просто не бачать. В абсолютній переважаючій більшості. Так. А я тобі більше скажу, що переважна більшість українців, згідно з соцопитувань, вважає, що президента треба змінювати саме цього, 73%. І майже 83% вважає, що треба негайно змінювати парламент, але після президентських виборів, не раніше, бо всі розуміють, який можна провернути фінт і технологічно як все використати. А Україні потрібні не фінти і спроба декого законсервувати собі у владі. Взагалі, це дуже дивна ситуація. Люди приходять випадкові і вважають, що вони повинні назавжди залишатися владою. Я взагалі здивований з цього. І люди не готові того, що вони підуть з влади і будуть відповідати за все, що скоїли. Від порушень Кримінального кодексу до порушень Конституції. А порушень вистачає. І тут мова не про одного Зеленського, тут про багатьох. Тому дуже цікаво, як вони всі поводяться. Але при цьому, дивись, у нас є і життя країни поза виборами, які взагалі, я, до речі, чесно кажу, я не вірю в ці вибори, тому що я не розумію, як може оголосити вибори, якщо Путін не припиняє війну, якщо тривають обстріли і гинуть українці, як буде голосувати армія? Це треш, це люди схиблені на цих виборах, але вони схиблені ще й на своїй некомпетентності, тому що
ми спостерігаємо, як конфлікт з Польщею набирає обертів. В Польщі політики вирішили використати антиукраїнську тему, до речі, яку раніше використовував той же самий Орбан в Угорщині, але йому не допомогло, для того, щоб отримати максимальний контроль за радикально правим електоратом і піджати під себе правицю. Мова про президента Польщі, його конфлікт з прем'єр-міністром Дудою. Він набирає обертів, і Юлія Свириденко підтвердила, що саме вона очолить делегацію України на конференції з відбудови у Гданську. Важлива конференція. Ну, ти ж знаєш про ці конференції не гірше за мене. Але Зеленський відмовився їхати через суперечку з президентом Польщі. Схоже, що виправляти ситуацію на Банковій або не хочуть, або не розуміють як. І більше того, поляки, окрім, наприклад, того ж Дуди, того ж самого Сікорського, того ж самого міністра оборони, ну, переважна більшість грається в цю антиукраїнську тему. Дорослі там є, порядні є, це приємно. Але, на жаль, ми бачимо, що самостійно ми використати це не можемо. Чому Зеленський, наприклад, не звертається до посередників? Бо Польща вже сказала, нам посередники не потрібні, а Україна мовчить. Той же самий Папа Римський. Я поговорив, ні, не зверталася. А впевнений, що сам впорається, чи йому це не потрібно? Ти можеш пояснити? І чи розумієш ти, ну, чим нам загрожує поглиблення цього конфлікту в перспективі? Економічне, партнерське, європросування, як завгодно. Дивися, спершу про сам конфлікт щодо самих поляків. Так, нам це дуже образливо і неприємно, бо ми для себе через цю страшну війну, через нашу насправді ментальність, от пробачили полякам дуже багато речей, які насправді треба було пам'ятати, не обов'язково там тикати в обличчя кожного божого разу при зустрічі, але пам'ятати. Ми їх забули, пробачили, і для нас тепер шок, що нас атакують, а ми якось навіть і сказати не маємо що, хоча нам є що сказати. По-друге, ми не є унікальні в цій ситуації. От тим, хто уважно слідкує за розвитком Польщі, зовсім нещодавно була хвиля по Німеччині, коли польська епіс там вистрибував штанів, там розказував, як німці мають платити ще репарації і компенсації, багато всього іншого. Обзивав німців, які проінвестували в економіку Польщі купу грошей, там останніми словами, хоча, ну скажімо, там окремі західні території Польщі, ну можна дискутувати, чиї вони там насправді польські чи німецькі, але тим не менше, ну зараз така антиукраїнська хвиля в певної його частини політикуму і істеблішменту є присутня. Вона є частково історичною, бо були складні відносини, і поляки були різні. Мені щастило в житті, в мене якось були завжди інтелігентні, порядні польські друзі, які собі ніколи не дозволяли говорити такі речі, і я завжди з повагою ставився до них. І якщо в мене десь там був на столику б'юст Бандери, то поруч стояв Пілсудський. Хоча до Пілсудського я ставлюся теж неоднозначно. Але тим не менше, тут не є унікальна ситуація щодо самої Польщі, і було мудріше реагувати трошки по-іншому, мені здається. І стосовно цього флешмоба здачі орденів. З одного боку, це правильний рефлекс, що нас образили, ось наша відповідь. З іншого боку, якщо ми хочемо все-таки зайти в Європейський Союз і бути трохи на іншій позиції, щоб там диктувати свої умови, то, мабуть, що була не зовсім мудра ця відповідь, хоча вона була красива і емоційна. Зараз ми посилаємо Юлію Свириденко. Ну, я би дуже хотів, щоб, як ти згадував Папу Римського, щоб Юля там на цьому форумі чітко завтра зазначила і нагадала слова великого поляка Папи Римського «Пробачаю і прошу пробачення». Оце його формула, з якої вже потім виросло оця історія Кучми і Кваснєвського, загальна міжнаціональна формула пробачення і поєднання. Чи вдасться в неї сила на це емоційно достатньо передати цей меседж? Чи вдасться їй пояснити, що без України немає Польщі? Не знаю. Президенту було би це робити простіше. Тим більше форум – це ж не українсько-польський форум відбудови України. Це міжнародний форум, який відбувається в Польщі. Тобто це міжнародний майданчик, де буде достатньо велика кількість делегацій. Причому, що цікаво, дуже високого рівня Сполучених Штатів. І максимально різносторонні делегації будуть зі США. Тому для мене є дивно спостерігати, коли Володимир Олександрович в критичні моменти нашої державності, замість того, щоб намагатися знайти спільну мову з нашими партнерами, які нам потрібні, бо без партнерів ми не вистоїмо в цій війні.
Він навпаки поглиблює ситуацію, він навпаки її робить ще більш кризовою, ще більш конфліктною. Так, для широкого загалу це, мабуть, типу, виглядає круто. Там тебе послали, ти послав, тебе вдарили, ти вдарив. Але якщо думати головою, то такі удари інколи треба пропускати. Чи робити вигляд, що їх не було. І сконцентруватися на якихось інших глобальних речах. Чи можна відмовитися від Бандери і УПА? Ні, не можна. Але чи можна знизити трошки градус і перевести розмову в іншу площину? Так, цілком можливо. І виставити цього ж Навроцького чистим дурним, яким він насправді і є. Але цим ніхто не займається. Це таке просто ти дурак, я дурак. Ну таке. Пам'ятаєш, як колись Мілованов там коментував слова Коломойського про себе. Ну от приблизно те саме. Це було так, це було. Ти знаєш, ти от сказав, люди навіть пишуть правильно, головна фраза, тут сказав, ключове слово мудріше, пане Володимир. Все правильно, треба бути мудріше. І це дуже складно. До речі, ти знаєш, я вважаю, що слова президента Польщі, коли він був ще президентом Інституту національної пам'яті Польщі, відповідають більше, скажімо так, не знаю, потребам України і сьогоденню, бо і про це треба нагадувати, і про це не треба забувати. Бо ці слова от звучать як: визнаю, що своїх героїв українці мають право обирати. Якщо для них героєм є Степан Бандера чи Роман Шухевич, то поляки не будуть обирати чи на чию честь називати українські вулиці. Це те, до чого я, як президент Інституту національної пам'яті, не маю жодних претензій. І от з цього треба було починати президенту. Але, на жаль, наш президент проходив навчання не в політичних колах, не в активістському русі, а в клубі кмітливих і клубі веселих і кмітливих у Маслякова і на каналі 1+1 у Коломойського. І там цьому не навчають, це зрозуміло. І от тут є проблема, тому що, давай відверто, з поляками нам треба говорити і закрити це питання. Але в Польщі є сили, які будуть це роздмухувати. І нам потрібен такий авторитет, який би закрив це питання. Папа Римський може це зробити. Більше того, він не буде ігнорувати, якщо до нього українці звернуться як для авторитету. Ти ж розумієш, не гірше за мене. В клерикальному суспільстві, особливо яким є Польща, звернення Папи Римського і скаже, що українці і поляки брати, а він може це сказати. І ми це розуміємо всі. І папський нунций чекає, поки до нього звернуться. Ми отримуємо потрібний Україні результат. Але мені здається, що це те, що потрібно Україні, деяким особам у владі країни не потрібно. Інакше б це було зроблено.